піти на операцію страшно людині в будь-якому віці, а дитині особливо. Незнайомі люди навколо і гнітюча обстановка операційної лякають дітей. Вони починають панікувати і плакати. Але в медичному центрі Оклахоми шлях до операційної для дітлахів тепер веселий та цікавий. Адже маленькі пацієнти проїжджають його на радіокерованих машинках. В такий спосіб лікарі відволікають увагу малюків від майбутніх процедур і перетворюють все на веселу гру. Машинки госпіталю подарувала благодійна жіноча організація. Щоб побороти страх, достатньо перетворити його на гру.